І знову ми повертаємося до Курського напрямку, тому що для захисту Росія перекидає війська з Покровського напрямку. Переміщення техніки та особового складу ворога на Донеччині зафіксували учасники руху партизанського. А теж вони ідентифікували, що РФ перекидає сили 810-ї окремої бригади морської піхоти. І цікаво, що це підрозділ окупанти не так давно перемістили з Херсонщини. І зробили це для посилення обороноздатності поблизу Покровська саме.